Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року. Через 6 днів після офіційного проголошення скасування кріпацтва у Російській імперії. Дочекавшись таки звільнення кріпаків, начебто усупереч своїм же словам. Добра не жди. Не жди сподіваної волі. Вона заснула. Добра не жди. Не жди сподіваної волі. Вона заснула. Ці рядки написані у листопаді 1858 року. Час, коли по всій величезній імперії іде всенародне обговорення визволительної реформи. А Тарас волає «Не жди». Чому? З прадавніх давен, ще коли не було писемності, люди встановлювали пам'ятники. Для того, щоб пам'ятати щось дуже важливе, щось головне. Інакше навіщо стільки зусиль? Це Керносівський ідол. Найдавніший пам'ятник, знайдений в Україні у селі Керносівка під Дніпропетровськом. Створений він ще у 3-му тисячолітті до Христа. Вважається, що це найдавніше у світі зображення бога Індри, якого у ведах названо Локапал – охоронець світу. На тулубі Індри Локапала всі його атрибути – знаряддя бою, лук зі стрілою, булава, знаряддя праці, сокири, мотика, ложка для розливу металу, ливарна форма. Навколо охоронця світу – тварини. Зображений те, чим він займався – полювання та кохання. Та немає жодного зображення канчука, символу рабства, як, скажімо, на єгипетських чи асирійських фресках. Пам'ятник тисячоліття Росії стоїть у Новгороді Великому. Встановлений він у 1862 році. На ньому зображені найвидатніші і найяскравіші постаті в історії імперії. Мало бути і зображення Тараса Шевченка. Десь тут, між Пушкіним та Гоголем. Кобзаря до списку фігур вніс сам автор пам'ятника, видатний російський скульптор Михайло Мікешин. А викреслив особисто імператор Олександр ІІ, освободітель. Отож, не постав Тарас у Новгороді. Перший пам'ятник Кобзареві з'явився у 1881 році у далекому пустельному Мангишлаку, біля поетової землянки, у вирощеному ним саду під його вербою. Переповідають, що поставив пам'ятник Мугалім Адай, брат, як би сказали зараз, фронтової дружини Тараса Каті. Подейкують, що на картинах казашка Катя Тарас образив саме її. Молодша за Шевченка на 20 років, вона належала до одного з славних казахських родів – Мугалім, що у перекладі – учитель. Кажуть, що в них було двоє дітей – хлопчик і дівчинка, що й досі у Мангишлаку живуть їхні нащадки. А ще вважається, що це найподібніше зображення, оскільки скопійоване начебто зі скульптурного автопортрета, тобто фактично зроблене самим Тарасом. А може це зовсім і не легенда. Загалом у світі понад 1100 пам'ятників Тарасу Шевченку. Рекордна цифра. Жодному іншому поетові немає стільки пам'ятників. Найвідоміші у Києві, Харкові і у Каневі. Різний Тарас на тих пам'ятниках. Переважно літня, сувора, стомлена життям людина, як у Севастополі, Хмільнику, Дніпропетровську. Рідше молодий та романтичний, як у Василькові, Бродах, Переяслав-Хмельницькому чи Новомиргороді. Буквально у образі Кобзаря, як у білих ославах, у оточенні слухачів, як у Керносівці. У Ковелі він наче козак-характерник. У Ялті чисто тобі якийсь Ален Делон. У Кіровограді, Донецьку, містечку Корець на Рівненщині та ще де-не-де він схожий на Володимира Леніна, тільки з вусами. А у Вінниці, ну, чисто тобі керносівський ідол. Бронзові, мармурові, гранитні і гіпсові тараси стоять по всій Україні, числом понад 1000, а решта – по 48 країнах світу, всюди, де є хоч якась українська громада. Можна у тому вбачати нашу схильність до ідолопоклонства і невтомне прагнення, як стверджував один дотепник, поставити мітки по всьому світові. І все, не більше. Та все одно залишається питання, чому жодному іншому поетові немає стільки пам'ятників?
Чи, може, у інших народів немає своїх великих поетів? Та, звичайно ж, є. Лао Цзи, Данте, Шекспір, Гьоте, Гюго, Лорка, Пушкін. То що, Кобзар найвеличніший з великих? Та явно ж ні. Чи може прагнення виголосити «Це я, Господи», утвердити себе, притаманне тільки українцям? Ого. Чи може українська діаспора найбільша у світі? Чи найбагатша, чи найвпливовіша? Та ні, точно ж ні. Є значно потужніше. То в чим же справа? Головний пафос Шевченка у тому абсолютно категоричному несприйнятті будь-якого насильства людини над людиною. Тобто для нього головні теми – це воля і свобода. Ви, до речі, от відчули себе українцями саме от читаючи Шевченка. Це дуже хитра штука. Ми пропонуємо взагалі Кобзаря читати не окремими віршами, а читати підряд. От це те, чого не робить ніхто, але це треба от просто сісти і від корки до корки. І от тоді, на третій годині читання, на третьому колі ви відчуваєте себе учасником величезного гіпертексту. Був такий епізод. 11-літній Шевченко, зрозуміло, у школі, там у тому нещасному в селі. Дяк у них був, просто п'яниця і до того ж людина скажена. Поров усіх, лупцював, як це. І тоді малий Шевченко десь дістав самогону, поставив своєму дякові пляшку, і коли той упився в дим, він зняв з нього штани і всипав різками так, що той ще тиждень не міг на дупу сісти. Отак от. Тобто від початку він не сприймав, люто не сприймав насилля над людиною, обмеження волі. З вашого дозволу я спершу згадаю епізод на похованні іншого поета Миколи Некрасова. Коли його ховали, то один з ораторів, таких солідних, в віцмундірі ораторів, сказав, що ми його ставимо поруч з Пушкіним. А хтось із студентів, бо було дуже багато студентів на похованні, крикнув, вигукнув з натовпу: «Не рядом, а вище, вище!» Справа в тому, що, можливо, Пушкін перевершує, він взагалі всіх перевершує, як поет, як стиліст, як мислитель. Але в Некрасові була неймовірно напружена вогняна пристрасть. І оця безумна пристрасть, оце священне безумство, воно відрізняє вірші Шевченка. Пристрасть притаманна усім справжнім митцям. Від пристрасної любові і ненависті пристрасне звучання, пристрасний рух, пристрасний мазок і колір, пристрасне слово. То про що воно, пристрасне слово Тараса? Арешт Христа. Апостол Петро вчинив збройний опір, дістав меча і відтяв вухо одному з нападників. Якийсь наче безглуздий вчинок. По-перше, все одно сили були аж надто нерівні. Петро не міг цього не розуміти. Та й учитель дорікнув своєму учневі і легко загоїв рану. По-друге, нащо було рубати саме вухо? Рана явно не смертельна. Вже рубав би, то й рубав у пень. А тут – вухо. Навіщо? Незрозуміло. Незрозуміло, якщо не знати, що срібна сережка у правому вусі у давній іудеї – ознака добровільного раба. Немає рабства більш ганебного, ніж рабство добровільне. Сенека. Тараса Шевченка заарештували 5 квітня 1847 року, наздогнавши на середині оспіваного ним Дніпра. Тарас встиг викинути у воду велику в'язку паперів. Жандарми, ризикуючи втопитися, пострибали у воду і, добряче намучившись, врешті-решт таки виловили ці віждоки. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля.
І сам неїстовий Віссаріон Білінський, володар дум тодішньої прогресивної російської інтелігенції, просто обрушився на Шевченка. Этот хохлацкий радикал написал два пасквиля, один на государя императора, другой на государыню императрицу. Наче з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та отдутий, аж посинів. Читая пасквиль на себя, государь хохотал. Вероятно, дело тем и кончилось бы, и дурак не пострадал бы только за то, что он глуп. Но когда государь прочел пасквиль на императрицу, то пришел в великий гнев. Цариця небога, мов опенюк засушений, тонка, довгонога. Здравый смысл в Шевченке должен видеть осла, дурака и пошлица, а сверх того горького пьяницу, любителя горелки по патриотизму хохлацкому. Полки Віссаріон наче не помітив і ані словом не згадав інші вірші Шевченка, які були у тому ж виловленому жандармами, тепер же спасибі їм за це, стосі паперів. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взяти у домовину? Сон, заповіт, Кавказ. Це був 1847 рік, часи Великої Кавказької війни, так би мовити, найпершої чеченської. І вам слава, сині гори, кригою закуті, і вам, лицарі великі, Богом незабуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тож зовсім не глузування поета на царицею стало причиною кари Кобзареві. Під строгий присмотр з запрещенням писати і рисувати. А саме це – головний сенс і спрямування і Кавказу, і сну, а вже тим паче заповіту. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Хтось з тодішньої імперської інтелігенції схвалював дії одутого ведмедя. Хтось обурювався суворістю покарання. Та майже ні у кого не виникало сумнівів у тому, що цар мав право отак за власною волею і бажанням карати поета. Жодних сумнівів у праві поневолювати вільних людей. Шевченко був кріпаком. Та ще його діди були вільними. Дід по матері Яким Бойко у юності був попришком, а дід по батькові Іван Шевченко – гайдамакою. Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Шевченко народився і виріс на Надніпрянщині. Саме ця земля, тобто князівство Київське, Чернігівське і Переяславське, власне і була літописною Руссю. Кріпацтво, тобто повна залежність селян від панів, у тодішніх документах називалося звичне послушенство. Та на землях Надніпрянщини просто часу не було для того, щоб це послушенство стало звичним. У княжій Русі кріпацтва не було. Польський Казимир IV у середині 15 століття намагався був покріпачити українських селян, поширивши на історичні руські землі закони корони польської. І одразу ж вибухнули повстання під проводом Мухи і Борулі. З'явились опришки. І постала Січ, гніздо вольності. Підняв народ за волю Косинський. Обізвався Наливайко, не стало Кравчини. Обізвався козак Павлюга, за нею Полину. Обізвав стара Стресило гіркими сльозами: «Бідна моя Україна, стоптана ляхами». А там і Хмельницький підняв народ, а далі і Гайдамаччина з Коліївщиною та Гупалівщиною. Ну просто ніяк не встигли українці звикнути до послушенства. Тож до кінця 18 століття в усій Україні було покріпачено менше 20% селян. В Росії повне закріпачення сталося ще у 16 столітті, за часів царя московського Івана Грозного, коли було скасовано право селян переходити від одного пана до іншого. От тобі бабушка і Юрів день. А в Україні поміщик отримав селян у власність як худобу, лише коли Катерина II видала свій знаменитий указ об урівненні в правах від 14 травня 1783 року.
За тим указом населян Київського, Чернігівського та Новгород-Сіверського намісниць, тобто літописну Русь, було поширено загальноросійські імперські закони. І на Україну простяглася невидима огорожа, яка розділила людей на вільних і рабів. У нас чого-то ми не вміємо. І зорі лічим, грічку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Шевченка і Пушкіна почали зіставляти давно і навіть друкували разом. Ще за життя Тараса у 1859 році в Лейпцигу видали таку книжку «Нове стихотворіння Пушкіна і Шевченка». Насправді ж у книжці містилися зовсім не нові, просто заборонені в Російській імперії вірші поетів. Ані Пушкін, ані Шевченко не були взірцями доброчинності. Та Олександр Сергійович і не заперечував. Пока не требует поэта к священной жертве Аполлон, в заботах суетного света он малодушно погружен, молчит его святая лира, душа вкушает хладный сон, и меж детей ничтожных мира, быть может, всех ничтожней он. Да и Шевченко себе не прикрашав. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. Тоді доволі знаходилося, і зараз вистачає любителів покоперсатися у брудній білизні поетів. Та всім їм, і мертвим, і живим, і ще ненародженим, відповів той же Пушкін, захищаючи іншого генія. Ми знаємо Байрона довольно. Виділи його на троні слави, виділи в мученнях великої душі, виділи в гробі посреди воскресаючої Греції. Охота тобі видіти його на судні. Толпа жадно читает исповеди, записки, потому что в подлости своей радуется унижению высокого, слабостям могущего. При открытии всякой мерзости она в восхищении. Он мал, как мы. Он мерзок, как мы. Врете, подлецы. Он и мал, и мерзок, не так, как вы. Иначе. Шевченко ненавидів неволю. Пушкін теж. Юный Пушкін пристрасно засуджує самодержавство. Самовластительный злодей, тебя, твой трон я ненавижу. Твою погибель, смерть детей с жестокой радостью вижу. А вже через 10 років так само пристрасно він пише. Нет, я не льстец, когда царю хвалу свободную слагаю. Я смело чувства выражаю, языком сердца говорю. Его я просто полюбил, он бодро, честно правит нами. Россию вдруг он оживил войной, надеждами, трудами. Інше у Шевченка. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола їй приспав. А щоб збудить херенну волю, треба миром громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. І Пушкін, і Шевченко – геній. Народ шукає в геніях себе. Ліна Костенко. На мою думку, якщо ми щось вважаємо актуальним, значить це явище або ця особистість відповідає якимось запитам нашого часу, нагальним запитам. Ну, скажімо, якісь рядки там Біблії чи іншого джерела там Махабхарати написані тисячі років тому, але читаєш їх, як написані сьогодні. Тобто ті, що мають стосунок до подій і реалій сьогоднішнього дня. Оце, мені здається, є актуальне. Можемо наших дітей навчити тільки двом речам. Зав'язувати шнурки і відрізняти добро від зла. Так от сьогодні, коли ми говоримо, що ми такі розумні, ми маємо на увазі зав'язування шнурків. Бо ми не тільки зав'язуємо шнурки, ми там знаємо Basic Fortran, у нас уже у кожного є комп'ютер. Да. Ну, в нашій юності знали Basic Fortran, зараз вже планшети, комп'ютери. І ми вважаємо, що от зав'язування шнурків і є, власне кажучи, головним нашим досягненням. Але з точки зору відрізняння добра від зла, на превеликий жаль, це все заплутує. Тому що це зосередження на зав'язуванні шнурків зразу заплутує картину добра і зла. І от актуалізація питань добра і зла от на кожному метрі, на кожному сантиметрі. Сьогодні в діджитал форматі. От сьогодні. От це насправді і є питання актуальності. Тобто визначити добро і зло от тут тепер. От сидячи біля телевізора, я або розмовляючи з тещою, чи з дружиною, чи з друзями, чи беручи участь там в якихось подіях революційних чи ні, от визначити добро і зло от тут, тепер і зараз, це, власне кажучи, є питання актуалізації. Весь світ можна уявити як отаку музику, яка звучить завжди.
Але коли звучить музика, то значить її струни. І коли у душі людини є такі струни, які озиваються на ті світові, входять в резонанс, от тоді виникає справжня музика. І тоді і слова, які виголошує ця людина, стають актуальними. Зараз, вчора, завтра звучить, є резонанс. Оце і є актуальність. Є небезпека потонути в актуальності і надто сильно зафарбовувати аж до невпізнання. Аж до блогових, надто зафарбованих в сучасну технологію, сучасний інформаційний простір, надто актуальних. А друга частина – це забронзовіти до нерухомості і говорити тільки вічними істинами. І от в цьому проміжку, власне, і живемо. По-різному виглядає наш Тарас на пам'ятниках у різних країнах світу. У Варшаві Шевченко дещо схожий на Пушкіна, хоча дехто вважає, що радше на Міцкевича. У Тулузі і зовсім ні на кого не схожий. У Будапешті – на роденівського мислителя, тільки вдягненого. А у Римі – чи то на античного філософа, чи то на римського патриція. Римляни, яким прізвище Шевченко добре знайоме, але як Андрія футболіста, дивуються, чому з вусами. Адже і Андрій, і римські патриції завжди чисто голені. У Пекіні в образі Кобзаря є щось китайське. А у Буенес-Айресі щось таке навіть плантаторське. У Баку Кобзар – крилатий. А у Москві вдягнений у академічну крилатку. Виглядає так, наче йому крила обрізали. Москвичі так і жартують. Пам'ятник мужику з обрізаними крильями. На пам'ятнику, що стоїть у Вашингтоні, Тарас молодий, енергійний, цілеспрямований. До відкриття цього пам'ятника причетні п'ятеро американських президентів. Гаррі Трумен був почесним головою комітету по встановленню пам'ятника. Рональд Рейган входив до складу цього ж комітету. Дуайт Ейзенхауер підписав постанову про будівництво пам'ятника. Джон Кеннеді допоміг реалізувати задум, а спеціальну заяву Ліндона Джонсона замурували під постаментом. Під час закладання пам'ятника використовували легендарну лопатку. Ту саму, яка зберігається у Білому домі для спеціальних подій. Тою лопаткою закладали і пам'ятники Вашингтону та Лінкольну. Джордж Вашингтон – перший президент Сполучених Штатів, а Лінкольн – 16-й. Вашингтон звільнив Сполучені Штати Америки від колоніальної залежності. Лінкольн звільнив рабів. Лінкольн і Шевченко – сучасники. Він сам є гіпертекстом, це з одного боку. А з іншого боку, ми все-таки за освітою кібернетики. І ми раптом подумали, що оскільки кожен з нас стає українцем так чи інакше, стикаючись з Шевченком, то ця книга – це фактично генетичний код українця. Інформаційний. Як відомо, ген – це от та одиниця, де інформація і матерія, біологія об'єднуються. Ген, з одної сторони, це одиниця клітина. Біологічна, а з іншої вона інформаційна. І от Кобзар Шевченко, власне Кобзар, це от такий ген. Тобто він матеріальний, це записаний код генетичної українці. Коли ми це для себе сформулювали, нам зразу полегшило. Колись один з відомих українських діячів, будучи в Вашингтоні, запитав кількох афроамериканців біля пам'ятника Кобзареві, чи знають вони, кому це пам'ятник. І вони відповіли: ми точно не знаємо, хто він і звідки, але точно знаємо, що він боровся проти рабства. То про що воно? Пристрасне слово Тараса. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.